Слава Україні, друзі! Героям слава! Героям слава! Зараз хочу звернутися, як завжди, до українців, без всяких там моментів. І так от звернути увагу на такі цікаві от події. Розказати таку історію хочу. Колись я був малий. І був в класі, я не пам'ятаю, 6 чи 5 клас це був. Я перейшов в школу і був там новенький в цьому класі. І почалося таке, що мені почали казати, що хто тут авторитет в школі, хто тут главний, кого тут бояться чи ще щось. Ну там, і так сталося, що я зачепився з цим авторитетом, він бив там нашого однокласника, ну, з його класу били. І я пішов, ну, там, якби, виходить так, що дав по голові тому, хто є спів, там, я не знаю, другом того авторитету в школі. Вибачте, я зараз поправлю все, щоб воно не заважало. І після того, як я в школі побив того друга, того авторитета, всі зрозуміли в класі, що я буду мати справу зараз з тим авторитетом, який в школі там кримінальний там авторитет, дуже серйозний. І я сказав класу, що ми клас сильний. Це паралельний клас був 6А, то, на жаль, того чоловіка вже нема. Тої людини, то він помер. Але я сказав, хлопці, ми ж клас, що ми, типа, слабаки чи що? Ми реально сильні, ми переможемо, ми маємо теж триматися. І весь клас сказав, о, класно, так і є, що ми будемо тут? У нас він сильний, там, Юрко дав тому по голові, зараз тому авторитету дасть. Після того вони нам забили зустріч там на 3-му поверсі. І якби я як новенький в класі, я не знав все в школі, як проїсходить. Привіт, вітаю всіх. І зустрілися ми якби клас на клас. І після того, коли ми зустрілися один на один з цим авторитетом, ззаді нього стояв його клас, і ззаді мене стояв мій клас. Та авторитет просто сказав моєму класу, гаркнув на них і сказав, розбіжались швидко всі. Я не зрозумів, якби дивлюсь, повернувся, на всіх дивлюсь, і злякалися і почали вже практично відступати. Ситуація в тому, коли він гиркнув ще раз, ну розбіжалися швидко всі. Всі просто розійшлися. Ну, я залишився один там. І почав все ж таки битися з тим авторитетом один на один, ну ми ж домовлялися. Після цього, коли вони знали, що я якби, ну так фізично склалося, що сильніший, ніж той авторитет, з розгону в спину мені хтось з ноги ударив, я упав, і вони всім класом мене забили. Але після цього нас визвали до директора школи, ми якби з цим авторитетом стали друзями, побратимами. Ну, і якби історію не вичеркнеш з пам'яті, коли клас, який стояв за тобою, йшов від одного тільки гирк, розбіжався. Але в чому ж справа, чому не розбіжалися ті, а розбіжалися мій клас? Я був новенький в цій школі, я був новенький в цьому класі, і в них були правила вже в школі до мене. Вони були вже так навчені, вони боялися, вони жили в цій школі, вони жили вже під цим авторитетом, вони знаходилися під впливом, вони боялися, але вони все ж таки припустили, що вони також можуть бути сильними. І це вже великий плюс всіх людей. Але так сталося, що вони все ж таки злякалися і верх взяв
все ж таки ті умови, в яких вони жили. Оце дитяча звичайна історія, коли за тобою, да досить, просто прямо їдь і все, знайдіть, тут просто перебуває трохи, вибачаюся. І ситуація в чому? Що ця історія, вона з дитинства, якби в кожному з нас живе. І кожен з нас займає якусь позицію, розумієте? Там лідерські способності, чи, грубо кажучи, людина там прагне до правди, чи ще щось. Ситуація в чому? Дивись, вибачте, друзі, їдеш прямо, отак, і повертаєш направо, і їдеш просто от прямо до упора, і направо, і виїжджаєш логічно туди. Зрозуміло. Дивіться, ситуація в тому, що у нас в Україні практично так воно є. І всі звикли жити під цією системою, звикли жити, боятися повісточки якоїсь, чи щось сталося, і обожествлять, УПА, що наскільки це воїни серйозні, там Христа прославлять, наскільки він серйозний герой, наскільки все це героїчно, але тільки коли зіштовхується з єдиною повісткою чи якоюсь загрозою в бік особисто себе, людина, вона зникає, її не стає, вона міняється, вона стає якоюсь переляканою, в неї паніка, вона починає вигадувати всякі легенди, всякі несумітниці і видавати все за це, що це моя думка, але вона просто тікає. Вона просто тікає. Привіт, водій, тобі привіт. Це Спартак за рулем. Вона просто тікає, тому що вона людина, от сюди направо, це Форд. Вона боїться, що щось станеться. І її там ударять, чи її вб'ють, пошкодять, чи ще щось. І це бере верх. Тому, до чого я все це кажу і веду? Це все для того, щоб кожна людина зрозуміла, що коли вона каже про УПА, про Українську повстанську армію, про українських вояків, воїнів, коли вона каже, що так правильно, то це не значить, що вона вже така є, як вони. Тому що казати, що так правильно, і бути таким – це зовсім різні речі. Казати, що, знаєте, як сказано в Письмі Святому, що багато званих, але мало ізбраних, розумієте? В цьому питання. І сьогодні треба дізнатися, щоб кожен з вас дізнався, він званий просто, чи він ізбраний? Треба, може, прихлопнути про цей, ага, забув. Якщо, друзі, сьогодні багато званих, так, ну, які розуміють так, що воно є, їм подобається дивитися фільми про Ісуса Христа, про Річард Храбре Серце, там, де його плюють, плюються в нього, да, там, от ми з Дмитром, кстати, да? Так, вітаю, друзі. Да. Які плюються, от, і в людину, і вона витримує, от як Сашко Білий, да, як кажуть, лісник, там, отакі героїчні персонажі нашого, якби, України. І подобається, але в випадку, коли це трапляється в житті людини, людина практично не помічає, що вона стає на бік тих, хто плює, на бік тих, хто знущається і ганьбить цих героїв. Але це лише з переляку, просто звичайного переляку. Що це таке, да? Щось таке, позначка? Так, що можна мене позначити. Да? Та, лице, так, да, може? Так, вона впізнала.
Тут просто Діму пропонує позначити. Тобто цікава тема в етері, коли два обличчя, так? Да? Так, пізнало і позначить. Каже, познач. Да. Просто до чого ми це все, і я кажу, до того, що, ви розумієте, це такий іспит. От глиняний горшечок, да? Він робиться глиняний, такий, вроді ліпкий, все так приємно, але ж він після цього в печку сується і там вогнем закаляється, розумієте? От чому все питання. Але коли ліплять, да, воно так приємно, так все класно, ліпиться, все от щось таке крутиться, собі заворачується, а тут тільки бах і вогонь, да? І трісь. І трісь, і пісь, і сир, і крісь, і що хочеш. От знаєте, от навіть я, будучи якимось навіть також олігархом там, чи чимось, я би подумав, блін, оце, блін, ну, нормальні пацани, да? Ну, ото якесь бзло, бзляд, бзло яке, взагалі, диви, вже він, йому щось там, Ташбаєв не подобається, тільки СБУ щось заявило, що, типу, це будемо відлавлювати. Вже Ташбаєв не подобається, я не згоден, Я їм Рошен. Знаєш, чисто комуністи попросипалися за Симоненко зразу в легіонах. Деякі там, може і сотники там, чи що. Вже ви, слухайте, я зараз вам скажу, що я проти вас. Отак от починають казати. Це смішно, друзі. Це, якби, по-перше, перед Богом це мерзотно виглядає, взагалі. Це людина, яка взагалі не може оприділитися десь. Сується туди-сюди, знаєш, не знаєш, що робити. Піонерський галстук. А тут тільки бах, і ти що, попав в армію таку, в військо, да, де треба бути кимось. І він зразу починає ставати на бік. Я уявляю собі, що було в часи УПА, да, брат? Ти уявляєш собі, що було? Там, коли комуняки кажуть, здавайтесь, будете накормлені, все буде хорошо. І вони ж тайком приходили. Привіт, брат, привіт, Сідоров. Конкретно вони ж тайком приходять через мамку, там, через папку. Говорить, ми все уладимо, все буде хорошо. Ви Только йому скажіть, здайте. Все буде да. нормально. Нам хороший ребенок, син. І після цього тільки він рих, і він щось не розуміє, тих упашників, що вони там в лісі ото лазять. Може, дійсно, тут, да. тут щось я, той взагалі щось забувся, типу, в заботах. Це все. Вже ми проходили, це наша кров така, наших дідів, це наші діди в нас, ми вже це проходили, розумієте? Ми це знаємо, ми розуміємо це, але ми повідомляємо всіх наших побратимів, ми не зазиваємо там бісов, чертів всяких і комуняцьких оцю наволоч, наших побратимів, якщо у вас є такі маленькі засмучення, то ви не звертайте просто на це уваги, ви маєте зрозуміти свою приналежність. Перегляду. Чи ви належите до війська, чи ви належите до зрадницького кубла. Правильно, брат? Ну, так і є. Тупо просто кубла. Так, і зараз. Для мене в житті на сьогоднішній день, от як для українця, більш важливіші такі кроки, які я роблю, які ставлять печатки в моєму житті. Перше. Це не те, що мені руку хтось крепче потиснув, чи мені там грошей хтось підкинув, а саме історія, розумієте, історія. Це так, як Сашко Білий рухався, і він сьогодні, він є, ну його викреслити неможливо. На ньому стоїть печатка. Це він увіковічен. Богом, розумієте? Це герой України, Сашко Білий, це символ нації, це так. герой. Його знищила цього героя оця влада сепаратистів. І сьогодні так само продовжував Лісник боротьбу, на якому так само стоїть печатка. І печатка, повірте, не прокуратури там Луценка російської, Генпрокуратури на теренах України, или російське Міністерство внутрішніх діл на теренах України, или російський там Служба безпеки на теренах України, а іменно національна печатка, родова стоїть Вищого суду,
вищого, якби, вищих сил. Він є герой України. Лісник є герой України. Ті хлопці-добровольці в котлах, вони є герої України. Небесна сотня є герої України. Хочете знати, що, як виглядають для цієї, для Порошенка, для Авакова, для всіх ці люди? Сашко Білий – це злочинець. Значить, лісник – це диверсант російських спецслужб. Значить, небесна сотня для Порошенка і Турчинова, які взагалі непонятно куди прийшли там кланятися, коли їм кричали, вони герої, а вони сказати цього не могли. Їх змусили родичі сказати, що небесна сотня герої. Але після того, як вони репресують того ж Бубенчика, добровольців, які розстрілював небесну сотню. Ми не кажемо зараз про його там приватні там моменти, але от кажемо, да, про те, що людина стріляла беркутів. Ті, хто знищував беззбройних дітей і людей на Майдані, правильно? Він герой? Ну він герой, тут вже нічого не скажеш, він герой, в цьому плані він герой. І інше, я вам хочу сказати, що ця система цим, що давила Івана, вона доказує те, що Небесна Сотня, хулігани, так, правопорушники, вони для них правопорушники. Всі майданівці, як Азаров об'явив їх терористами, вони досі для цієї системи є терористи. Беркута ОМОН, спецпризначений цей Росії, да, які зараз повдівали там, що вони попи там чи хто вони в МВС. Це є ті самі беркута, які створювали ДНР, ЛНР. Це генпрокуратура, яка віддає за наказом Москви добровольців, чеченців, грузинів, українців катує. Це є російська, якби, так, тема. Вона, там ГПУ працює ті, хто і працював. От чому вся справа, коли вилавлювали майданівців і катували. Там працюють ті, хто давав накази злочинні. В МВС працюють ті, хто бив майданівців кийками і стріляв по майданівцям. Вони зараз працюють в МВС. І в Службі безпеки, так званої, на теренах України, російської, так само працюють ті, хто працював тоді, коли викрадали людей з Майдану, катували, ставили на коліна, заставляли співати гімн, правильно, України, сували там і катували. Вони всі працюють там. Це система, яка, ми можемо твердо сказати, злочинна система, правильно? Конгрес – це люди, які, як ти вважаєш, Конгрес – люди? Ну, люди – це свідомі українці зі своєю думкою, які прийняли дуже вірні рішення. Ну, проаналізувавши ситуацію. Проаналізувавши ситуацію, що за стільки років, за стільки часу нічого не робиться цими структурами, а тільки віддаються добровольці, ніхто не покараний. Конгрес прийняв твереза рішення, правильне що рішення. Ці всі структури злочинні. Злочинні. Так, злочинні. Підтримуємо це рішення. Підтримуємо. Підтримуємо. Всі, хто підтримує, так само підтримуйте і не бійтеся. Ми для своїх кажемо, для українців зараз, а не для чужинців, які не можуть. Що случилось? Що таке? Так, вибачте, що? Зараз час того вогню, коли засовується горщик. От хто витримає, а хто трісне, друзі. Це для тих легіонерів. А кажуть. Скажіть, от ви бачили всі Зозулін виступ, який п'яний, може під якимось там ганджем, планом, там такий в Нацполіції, представник МВС. Керівник. Керівник патрульних цих служб. І він каже, що да, в нас нема досвіду, він визнає, да, в нас нема того, в нас нема, але якщо нас не буде, каже, піздець Україні буде. А скажіть, будь ласка, друзі, давайте це визнаємо, взагалі, логіку, то, що він каже. Майдан самозорганізований, брусчатку збирали, льод прибирали, канапками один одного годували, так, правильно? Там гріли, п'яних виганяли з Майдану, жодна вітрина не розбита, дисципліна магазин, повна. Дисципліна. Там були, я був там постійно, я знаю, що це.
Це Зозуля зробив з патрульної міліції, мабуть, да? Да. Чи хто це зробив? Як ти вбрати? Патруля? Такі, це ж хто? Захарченко зробив, чи хто? Так, самі українці. Це зробила Україна свідоцтво того для всього, там, всього світу. Свідоцтво, що ми, нам, це не наша система. Це система антиукраїнська, це не... А хто почав розстрілювати цих людей, кийками бити, знущатися, провокації влаштовувати, викрадати, вбивати? Патрульна міліція, автомайданівців вбивати, вивозити. Катувати. Це провокативна служба, яка знаходиться на теренах України від Кацапстана, правильно? Самольоти на Гостомелі сідали від Кацапстана з гранатами, які в Дагестані вони використовували, і травили людей і дітей, що руки відривало тим малому архітектору, який ліпив з гліни, відірвало руку художньому, розумієш? І це просто антибожа вообще система. І людей, і дітей вбивали на Майдані. Тому, якщо вас не буде, Зозуля, то слава Богу, лучше, щоб вас і не було в Україні. То ніхто не буде ганяти бабусьок біля метро, які яблуками торгують. Це, то, тоді злочинці. Не буде лотомаркетів, яким ви забезпечуєте сьогодні безпеку, нацлотереєм. Не буде їх, якщо вас не буде. Тому що такі добровольці, вони будуть боротися, і вони швидко зачиняться, ці лотомаркети і ці олігархічні, блін, кишенькові ці. Вони швидко. І ще... Це представник МВС, значить МВС, по княжичам, коли Аваков убіжав в Канаду, пам'ятаєш, і боявся навіть з'явитися, бо що там буде, що ж там буде, а потім йому там вирішили в Раді, прилітай, все нормально. Людей постріляв, своїх же, і своїми провокативними моментами. Добровольців ця патрульна міліція ставила під Верховною Радою, кійками забивала на коліна. І кров проливала, дідів била, прапор жінок топтала. Била, прапор топтала червоно-чорний, упашний, ногами, свідомо топтала, ще й по п'ятакам один одному давали. Людей тягнули, кричать тернадівців, коли кліпають, кричать бандерівці і тому подібне. Віддають Москві, а заарештовують. Це ви кажете, що якщо вас не буде, це в Україні жопа буде? Та ні, Україна якраз почне жити. Коли вас не стане. І самоорганізується, і все буде добре. Так само проаналізував ситуацію на сьогоднішній день. Конгрес прийняв вірне рішення. Згоден, брат? Згоден. Вірне рішення прийнято Конгресом, я підтримую. Це злочинні структури. А ще й мало того, що вони за наказом Москви прокуратура віддає патріотів, значить це Генеральна прокуратура Москви знаходиться на теренах України, яка каже, що це Генеральна прокуратура України. Але цей інструмент десь зародився, десь започаткувався. А в Москві є Генеральна прокуратура, да? Так, і МВД там є. І все там є. Це все це щупальці Москові, це все філіали. Які знаходяться філіали в Україні. В нас не було такого, це не наша вообще система. Це антиукраїнська система. І так само МВС і Генпрокуратура, які сьогодні конкретно виконують накази Москви, вони є московитами. Це не є українці. Так само Верховна Рада, яка забезпечена безпекою цих московських, да, там, силових служб, які об'являють кожного українця, вони об'являють, що вони кремлівські. Да? Скоро будуть прапор України зривати. І казати, що він кремлівський, так, як вони в Луганську робили і в Донецьку. Тому це все правильно. Але ж не була визнана Служба безпеки, да? Не вистачило часу. Так, на Конгресі. Але Служба безпеки за такий аналіз, я не кажу зараз, чия це служба, да, щоб було зрозуміло, за цей аналіз Конгресу, який прийняв таку резолюцію, вона... Ця Служба безпеки звинувачує в повалення влади. Да? Питання, якої влади повалення? І якої системи повалення приймає Конгрес рішення?
Російської, московської. Як ти вважаєш, треба московську владу валити? 100%. Я також вважаю, треба своя. Валити свою треба. А коли ми валимо московську владу на теренах України, ми розбудовуємо український конституційний лад? Так і є. Ми зміцнюємо конституційний лад і даємо дихати українському суспільству в правовому полі вірно і правильно, як єдиному джерелу, яке має право на існування народу, владі. І слуги, вони виконують накази, а не називають себе владою і б'ють, посягають на владу. Тому рішення, ну, правильно визнано. Правильно. А от Служба безпеки, все ж таки, вона не українська. Тому і зрозуміло, чому Конгрес – це тверезе джерело, да, яке зібралося там. Ну, не дивлячись на ті перипетії, буває всякі люди. Десь поспорились. Це все таке, це що людське. Але взагалі ж то поїхали, і ці конгресмени прийняли рішення. Блін, вірне рішення. Так. Вірне. Вірне. І започаткування української національної армії необхідно, так? Так іншої немає. Необхідно. Як? Дивіться. Проаналізувати іншої немає в Україні. Тут необхідно гуртуватися всім волонтерам, яких послав нахрен Порошенко, сказав, що ми самі без них справимося. Як Путін сказав, що ми без України перемогли би в світову війну, правильно? І це є реальна... Правильне рішення прийнято на Конгресі, правильні резолюції, правильне рішення започаткування української національної армії. Дивіться, ЗСУ на сьогоднішній день, те, що було в 2014 році і зараз, відрізняється, друзі, як ви думаєте? От скажіть. Кардинально відрізняється. Відрізняється. Зараз не добровольці всіх відізвали, які реально воювали, хлопці, які скільки життів поклали там. І зараз керівництво те саме, ніхто не покараний, СБУ не займається цим, ніхто не займається. Вони відправляли людей, скільки українців загинуло в котлах, скільки жертв Україна отримала. І хто покараний? Ця вся система захищає їх і продовжують вони сидіти на своїх, у своїх кріслах і знищувати Україну. Друзі, 49 чоловік, Назаров цей, да, який... дав дозвіл на прильот на Луганський аеродром. І 49 чоловік в один раз були знищені. Це кожному в домівку прийшла така телеграма, повісточка, що вашого батька більше нема. Вашого сина більше нема. Вашого мужа, чоловіка більше нема. Тому що був такий Назаров, який дав дозвіл, і він не відповів за це. Був такий Муженко, є член партії регіонів української армії. Це що таке, блядь? І він, генерал, так само керував, які так само давали виїжджати з Луганська, ой, вибачаюся, Слов'янська, отак от колонами, сепаратистам. Що, ви думаєте, що ми забули це, чи що? І ніхто мали їх зупинити легко, і знищити, і зупинити, ліквідувати, але ніхто не дав, здали, їм дали їм вийти. Здали аеропорт, отак от, будь ласка. Моторолі давав хто? Шманати наших хлопців, виворачувати кармани нафіг. Це що це за ганьба? Угу. Це пряме керівництво Кремля. Хіба українська? В тилу, які казали, шманайте їх там, Моторола. І Моторола їх шманав. От там от робіть. А цим добровольцям, які були зганьблені просто такою дією, взагалі, я чесно кажучи, якщо б там був, я б не зрозумів, де наші, де це, але якщо б я побачив, що вони спілкувалися, я б просто знищив би всіх. Тому що я б, ну, розумів, що це сепаратисти, це однозначно. Тому що я побачив би Моторолу і побачив би всіх, хто там стоїть жовто-блакитний, мене б це не цікавило. Я б, як український військовий, відкрив вогонь, знищив би всіх. Я б ніколи в житті не міг припустити, що хтось мав дати такий наказ, щоб наших
військових хтось шманав Моторола і пропускав, там патрони перепровіряв. Це ганьба. Це кремлівська реальна влада, яка знаходиться на теренах України. Яка розказує, тлумачить нам тут, що це українська. Нав'язує нам, присипляє нас, як якихось рабів, тупих рабів. Але ми звертаємося до українців, яких, до вільних козаків, які розуміють ситуацію, що ЗСУ уже не те ЗСУ. Це збройна сила, але українська вона чи не українська, вже сказати важко. Тому що це як автомат Калашникова, зброя, яка була в руках доброго, доброї волі, добровольців. І зараз вона стала в руках члена партії регіонів, який в Москві закінчував вище командне училище, там Наєв, Муженка і тому подібні радянські ставленики на теренах України для того, щоб тут пасти нас. От ця зброя збройні сили в його руках. Судіть самі, чи українські ці збройні сили на сьогоднішній день. Чи українські збройні сили можуть віддавати аеропорт, давати себе шманати? Чи українські збройні сили можуть віддавати території, виконувати злочинні накази? Чи можуть збройні сили України так робити? І скажіть мені, чи коли виводять добровольців, коли їх катують, оточувати цих добровольців, чи можуть збройні сили? Чи тоді Беркут це є правоохоронці? Правильно тоді? Вони ж теж якби правоохоронці. Вони правоохоронці тоді, якщо тут до збройні сили. Так а українці, які у котли відправили і знищили весь цвіт нації української, це керівники... Ну не весь, не весь. Не весь, ну велику кількість. Але ситуація в тому, що все ж таки треба визнати, Конгрес був правий, Конгрес так, однозначно був правий. Конкретно треба визнати те, що резолюції було прийняте вірно, рішення вірно. Сьогодні, друзі, Симоненко балотується президенти України. На голову не налазиться. Ні, ну налазить, нормально, це ж зрозуміло. Але треба ж визнати, друзі, що ситуація реально така, що ми маємо розуміти, що Майдан, він продовжується. Просто, грубо кажучи, так можна назвати, що нас там добивають, чи вилавлюють, катують, садять, тому подібне. Але є Конгрес, є прийняті резолюції і є мобілізація в українську національну армію, так? Так. Є ж питання, є якісь у когось? Що треба робити, якщо ми українці? Чи може розглядати, в якої я там, в клетчатій рубашці, чого я в шапці, а чого він мовчить, а той говорить? Чи ще щось може? Скільки легенд може вигадувати собі людина, щоб не вийти і не боронити Україну? Реально. Скільки легенд можна вигадувати? Ну, он бачиш, пише. А що піздіть, а не діяти, не діяти, Петлюк. А що тобі сказав, хто тобі сказав, що ми не діємо? Може тобі, Петлюк, ще написати, що ми робимо, де? Ха-ха, да? Такий красавчик. Таких ми знаємо красавчиків. Я думаю, що не треба звертати. В кабінеті думає. Сидить і так. Так а що ви зробили? А ну скажи, що ви зробили? А я запишу. Ну где? А ну когда? Ну давай. Сейчас мы тебе сразу расскажем. Петлюк, товарищ следователь Петлюк. Сделано то-то, то-то. Рассказывайте. Мы цих знаем, товарищи. Не звертаю увагу, друже. Так а я просто якраз звертаю и с користью. Для того, чтобы было зрозуміло, наступні ці петлюки, що це просто петлюки. Ну, петля, понял? Намагається. Тому, друзі, ми зазиваємо, по-перше, своїх людей. І не провокаторів, там це все зрозуміло, вже ці тролі, біси, вони біснуються, це їхнє, це системники, це там кров в них така бурлить, ну чекістка, ну чекісти вони, нічого ти не поробиш, не переробиш ти їх. Але ми зазиваємо українців сьогодні доєднуватися до єдиної боротьби добровольців вільної України, волонтерів, ті, хто розуміють, що коли люди
сьогодні відверто в соцмережах єдине джерело, майданчик наш сьогодні, це є Фейсбук, оприлюднюють свої дії, що вони працюють, що вони пішли, благодійний фонд подарував загиблим дітям, дітям загиблих героїв подарунки, що він все ж таки волонтерський рух живе, що він все таки благодійний фонд живе, ми є нація, ми можемо працювати. І це ж чіпляє, ти розумієш, блін. Тих, хто це вже і забув про це, тих, хто грабують, і ти нахрен послали тих і Небесну Сотню, і всіх. Їх чіпляє, що це робиться, ви розумієте, це заздрість, це каїновий синдром. І вони починають репресувати українців. Починають називати українців, що вони злочинці, ці українці, правильно? Що Конгрес, що Конгрес то є, хоче повалити, повалити владу, о, вигадувати. Я вам хочу сказати, що Конгрес хоче повалити російську пропаганду. Конгрес хоче повалити російські спецслужби диверсійні, які сьогодні називаються там Генеральна прокуратура, це Росії, Генеральна прокуратура там Москви, яка за наказом Москви віддає, то є Генеральна прокуратура Москви, правильно? Вона ж слухає, що Москва їй каже, і виконує. Добровольців України. Ну, українська віддає. Буде служба віддавати Міністерство патріоти. Внутрішніх справ. Чи є українське, яке б'є патріотів, українців, катує, зносить наметове містечки, топчуть в прапор УПА? Ні, це є проросійське, налаштоване реально від Росії Міністерство внутрішніх справ, яке розповсюджує лотерею цю сепарську і тому подібне. Знущається з людей, рейдерські захоплюють їхні бізнеси і тому подібне. Це є російська структура. Так само Служба безпеки є російська, яка називає, що вона українська, але вона є російська, тому що вона відстоює інтереси Генеральної прокуратури Росії, Міністерства внутрішніх діл Росії. Вони відстоюють, це Служба безпеки, вона відстоює інтереси і забезпечує безпеку цим службам. О, Петлюк, бачиш, що це написав? О, думав, сидів Петлюк, сидів і думав, написав, та ви українську вчіть. О, дякуємо, Петлюк, будемо вчити. Тому, так само ми можемо, в принципі, сказати, що ця система, яка сьогодні забезпечує Україні, в Україні тут безлад, тобто забезпечує нелегальні, тіньові, шахрайські махінації, провокації криваві. Ця система є антиукраїнська. І ми, Конгрес, за український лад, за Конституцію, в якої 5 статті Конституції написано, що єдиним джерелом є народ України, і ніхто не має права узурпувати владу. Правильно? А коли Авакову казали, Аваков, геть весь Майдан, дітей своїх стратив, там стояв в гарі, і казали, геть, блін, коли його назначали міністерством внутрішніх справ, да, очільником, а він сказав, та пішли ви нафиг, знаєш. Так, на жаль, Майдан використали. І це називається узурпація. Він це узурпував на весь світ, це... Неможливо якось спрятатись. Правильно, ну неважливо це убрати. Це узурпатор. І тому вони проти українського конституційного ладу діють. А Конгрес за український конституційний лад. Тому що Конгрес це є збір українців, націоналістів, як єдине джерело. І тому ми вас запрошуємо доєднуватися всіх українців до конституційного ладу, до українського ладу, до українського правового поля і виконувати український закон. Ми вас запрошуємо. Тому буде проходити другий національний конгрес, український конгрес, якщо там на теренах Європи, тому що в зв'язку з окупацією, і це взагалі в Європі був конгрес, а не в Ростові, правильно, що вони там розказують про те. Це вони там оттуда нам віють вітер. А це європейська тема. І людина з Америки, по-моєму, спілкується, правильно? Воно ж не йде, не спілкується там
де там, з Ростова-на-Дону чи там з Москви, блін, віщає. Тому ну, зараз саме це і почалось, тому да, що незабаром другий це конгрес. Це ми прекрасно розуміємо, що це московські структури, це та сама система, яка знищувала Майдан, сидить там і намагається нам тут баки крутити. Але для цього є конгрес, для цього є Українська національна армія. І чим скоріше ми будемо мобілізуватися, тим швидше всі є шанси скоріше одужати Україні і встати на ноги, і жити вільно від цієї системи злочинної. Чим довше будуть думати там, чи ще щось, прислуховуватися до когось, прислуховуйтеся до свого серця. Якщо ви українець, ви інакше думати не можете, ви не можете думати. Якщо ви раб, ви будете мислити так, як раб. Якщо ви вільний, будете мислити як вільний, правильно? Так і є. Тому висновки, думайте, друзі, одні. Зателефонувати, Марія вам пише. Месенджер можна написати. Месенджер, там, можна писати там. От бачите, кого ви бачите майбутнім президентом України? Деніс пише. Дивись, Деніс, ми сьогодні маємо звернути увагу, по-перше, на те, що ну, треба визнати, що нема кандидату. Всі ці намагання зачепитися за якесь вже омертвіле це тіло, да, там, ці системи вже практично полудохлої. Це просто намагання від незнання реанімувати її, ну, цю систему. А на що її реанімувати? У нас є нормальний шлях українців через правове поле, через закони, через конституцію. Ми маємо рухатися правильно. Ми ж Європу хотіли. І влада належить народу. Правильно, тому ну, як би хотіли там. Ми є в Європі. Просто так, нам не дають бути в Європі. Тому, друзі, це все маячня. Ляшко, ну президент, що поганий, що? Чи ні, не Ляшко, Добкін. Чи ні, не Бойко, Добкін. Може. Бойко? Чи Рабінович? Ні, це Рабінович, ну, Зеленський, хто там у нас? Ну ви розумієте, що це просто ну нонсенс. Я вже не кажу там, ну що. А це ж свідчить про щось. Ви зрозумієте, що це про щось свідчить, друзі. То, що ми не можемо зараз знайти, воно вже нема за що зачепитися. Це свідчить про те, що Україні це не потрібно. Взагалі, це не наша тема. І треба визнати, що нам треба взяти нове вино і заливати його в нові міхи. Для цього є Конгрес Український національний. І для цього є український народ, як єдине джерело влади, яке має право вирішувати і наводити лад в Україні. А ті, хто, вже напише, Ківа, ну да, о, Ківа порядок наведе, да, прийде порядок наведе. Це, да, це хворі люди, насправді. Порубі, там, Ківи, ці всі, там, ну, це хворі люди. І так є, що зібралися там, ну, люди недорозвинуті, ну, там, больні там грошима опановані, ну, наркотиками, ну, вони, та, це є дуже страшно. І цьому забезпечують ці силові структури через цей тупу голову вже безглузду, яка хитається. Їй легше керувати, п'яна голова, їй легше казати, да, зроби так, і вона зробить. І Кремль забезпечує силовими структурами своїми безпеку цим людям. От ви живіть як хочете, але робіть те, що вам кажуть. Все, питань нема. Бачите, Крим як. Раз, будь ласка, забрати Крим, будь ласка, вивели своїх. Це ЗСУ, типу, Збройні Сили України. Ну там неможливо було там, да. Mm-hmm. Ну так якщо неможливо, так тоді здавайтеся, що це. Потім там Донецьк, там відступаємо. Хто зробив нам ДНР? Зозуля, твої патрульні служби і зробили такі Захарченка, МВС, Беркут, який відступив із переляку, собі побіжав там додому, до Донецьку, там до Луганську, почали ЛНР, ДНР робити. Вони ж зробили це. Кровопролиття, наркоманам пороздавали зброю. Почали там, блін, шмаляти, насилувати людей там, блін, направо-наліво. Там же ж скільки ми бачили кадрів, які там нема, ні, просто отак безла. Це є ті патрульні твої сраки, які
ти кажеш, що буде без вас. У нас без цієї системи тільки дихати Україна почне. Бо ми є влада в Україні. От і все. Тоді що? Будемо звертатися, ну, якби закінчувати. Дуже дякуємо вам за те, що ви є, друзі. Я зразу ще раз хочу попередити тих, хто, кому вже там от остро, дуже гостро після таких заяв від СБУ починають міняти свою думку, пускайте тих людей, не переконуйте їх. А вас, ті люди, які, ну, після цієї заяви вже якби перелякалися і починають, типу, там все пока, то ви хоча б давайте знати, щоб вас потім не дергали, не казали і не реабілітували вам мозги. Ви скажіть, я перелякався, я не участвую, я не легіонер, до побачення, все, давай, і вперед, до побачення. Займайся своїм домом, там ще щось, до тебе там в свій час прийдуть ці системи, якщо ми програємо, заберуть тебе, ти не переживай. Але ми будемо намагатися перемогти. Тому, друзі, така та ситуація. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Думайте, аналізуйте, ми з вами, легіонери. Запам'ятайте, що ми працюємо, сотники, командири, дай Бог вам всім здоров'я, і будемо разом, долучайтеся всі, Нацкорпус, Правий сектор, Свобода, всі, хто визволення є наші, ви знаєте, це лише марки, ремарки, це марки, а це загальна українська національна народна армія. Тому, друзі, це дуже серйозно. І ми тут всі, якби, от так от. У нас нема тут, я крутий, я тут буду керувати. Маєш? У нас нема ніяких рухів там, якимось назвами. У нас є загал. Конгрес є українська УНА. Більше нема ні хрена. Так що, друзі, давайте з Богом, ми вас чекаємо. Працюємо. Так, слава Україні. Героям слава. Дякую.